наставник каже. Беларусь, ты мой родной путь. Народилась нас на Беларуси, прилетають до нас, збирають гузи, запрошають боліт, і всі нажаті, городі безжодная, як мати. Кому в кожній хаті бив добробит, кому в кожній хаті бив мирилан. Кожний день завжди сонячний бив, а в нашій камзорі бив края. Дед и баба. Ехал дедка на кірмаш, з їм на возі баба. Конік з вигляду дарма, ды цягнув ён слаба. Возьми мяне, я усё умею робіць. Столяр, слесар, шавец. Глухім, прастуджаным голасам попросіў барадаты, калі вартавы адышоўся ў бок.